У Житомирському садочку номер 56 опалення підключили, проте установку системи опалення остаточно не завершили. Відтак робітників часто викликають для регулювання системи опалення. Температура в групах та спальнях нестабільна та не відповідає санітарним нормам. Працівники садочка визнають, що діти мерзнуть. Контроль постійний, кожен ранок інформацію ми збираємо, яка температура в групах, в спальнях, по всьому садочку. Якщо виникають якісь проблеми, ми викликаємо представників підрядника, які нам встановлювали опалення. Так, якщо процес не завершений повністю, тому що буде ще змінюватись тепловий вузол на ІТП, індивідуальний тепловий пункт, ну це ще не зараз, це коли закінчать всі садочки, де зараз роблять утеплення. І тоді вже це буде більш стабільно. Діти ходять більш-менш нормально. Справа в тому, що зараз канікули в школах. Кого є старші дітки, то просто тримають вдома. Вікна встановили, підвіконня поклали, але відкоси не зробили. Утеплити фасад до холодів та дощів виконавець не встиг. Якість виконаної роботи сумнівна, каже завідувач. Утеплені фасаду роботи йдуть дуже повільно. І, як на мій погляд, і те, що технагляд дивиться, вони не якісні ці роботи. Тому що коли стоїть до половини частина приміщень утеплених, а зверху йде дощ, то, звичайно, це не на користь будівлі. Садочок номер 73 журналісти СК1 перевіряли 2 тижні тому. В спальнях та групах температура на термометрах ледь сягала 16 градусів. Станом на 25 жовтня у садочку до опалення під'єднали 2 корпуси. Завідувач каже, що через незавершені роботи садочок відвідає лише половина діточок. Про виконання робіт керівники дошкільних навчальних закладів ведуть звітність. Лишилась 1 група без опалення. Тобто 2 корпуси функціонують в нормальному режимі. Ми чекаємо підключення, мабуть, це буде завтра. 3-й корпус, там зараз у нас працює центр технічної творчості. Щоранку на 9-ту годину я, як керівник закладу, звітую про стан температурного режиму в управлінні освіти. В управлінні освіти кажуть, що зі свого боку зробили усе, аби розпочати роботи з утеплення 5 садочків. Скаржаться, що підрядники запізно почали роботи. Далі проект термосанації переходить під контроль управління капітального будівництва. Головним розпорядником коштів є управління капітального будівництва. І якщо говорити про історію, то на сьогоднішній день у нас в червні місяці заключений договір після проведення тендерних торгів з товариством «Аертрейд». Саме це товариство пообіцяло дані розпочати після укладання договору в літній період. І зрозуміло, що ми, як управління освіти, зробили все для того, щоб дані роботи були розпочаті. В червні, не в липні. І тільки коли вже ми почали бити спільно всі, я навіть не знаю, що тут і громада, тут і міськрада, тут і різні управління, і капітального будівництва, і управління освіти, ну всі разом почали говорити, то виступало різні питання були підняті, для чому не розпочинаються роботи, але відповідь, ви знаєте, завжди була позитивна. Що ось завтра, ось післязавтра, ось в кінці тижня, ось на початку тижня. Керівництво садочків одночасно з контролем педагогічного процесу обліковують хід будівельних робіт, ведуть графіки темпу робіт підрядників. Саме так зафіксували, що вже після 20 жовтня виконавець перестав справлятися з роботами. Дали цей графік, кожного дня було тут, наприклад, зазначено заклад, було зазначено, скільки людей працювало, було зазначено, що було зроблено в попередній день і відповідно. Відповідно, ви бачите, тут вже багато красного. Після 23 жовтня тут вже було 1 червоне. Тобто не встигаємо по графіку. В управлінні капітального будівництва ситуацію з ремонтами пояснити не хочуть. Схоже, що нинішній керівник ховається від журналістів. Зараз абонент розмовляє. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Просто він сказав, що на 10:30 в управлінні, тому як нам з ним зв'язатися? Нам ніяк не зв'язатися, шукати нам скидку. Роботи з утеплення в 5 житомирських садочках просуваються повільно, жаліються в дошкільних навчальних закладах. Представники підрядника спілкуватися з журналістами відмовляються. В управлінні капітального будівництва Житомирської міської ради від журналістів тікають. Дар'я Костриця, Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1.